Миколаївський, Вознесенський, Первомайський та Баштанський. 4 райони замість 19. Найбільше серед них – Миколаївський. Поділ районів відбувався за умови, що в кожному буде не менш ніж 150 тисяч населення. І розстояння від адміністративного І відстань від адміністративного центру до населених пунктів, які знаходяться в районі, не повинна перевищувати 60 кілометрів. Якщо ви звернули увагу, у нас зараз пропонують сформувати один наш Миколаївський район. Він найбільший – це понад 680 тисяч населення. А Баштанський, наприклад, 140 тисяч населення. Він менше за цим критерієм, де передбачалося 150. Але в силу того, що там населення живе найбільш широко, тобто щільність населення враховується, підійшли до того, що варто зменшити цей критерій. Ось такі критерії були основні, але, звичайно ж, і соціально-економічна наповненість, яка дозволяє жити цьому району і розвиватися самодостатньо. Новоодеський район – один з тих, які мають увійти до Миколаївського. Його площа близько 140 тисяч квадратних метрів, населення – 33,5 тисячі людей. До складу району входять 40 сіл. Для більшої частини Новоодеського району, звісно, якщо буде знаходитися районні всі якісь установи, в Миколаєві це буде дуже зручно, тому що ми біля Миколаєва знаходимося, майже всі громадяни нашого району їздять і до лікарень, і все, навіть раніше, ще коли не було медичної реформи, до міста Миколаєва. Тому для нас це не буде великою якоюсь проблемою, нам це буде, я думаю, зручно. Але які ми бачимо, ми поки не розуміємо, які функції будуть району, там, якщо буде районна рада Миколаївська, які в неї будуть функції. Ми знаємо, що створюється ОТГ, в ОТГ буде все, да, приближують до населення всі послуги. Тому поки я не зможу вам сказати, я, звісно, читаю, дивлюсь, але поки мені самому не зрозуміло, які функції будуть в районі, в цього району Миколаївського. Голова Новоодеської районної ради Олександр Гриценко говорить, не проти укрупнення районів. Проте переймається, чи не слідуватимуть за цим масові скорочення. Районну раду вже, звісно, нам залишилось так працювати, якщо не буде якихось змін, да, до 25 жовтня, ну, хай там ще листопад місяць. Звісно, у мене посада обрана, як мого заступника. Ми будемо або десь обрані, якщо виявимо бажання балотуватись десь. Як буде з людьми? От саме велика проблема з людьми. В будь-якому районному центрі не так багато людей, ну, робочих, де можуть устроїтися. І ви всі знаєте, що от в мене працівники, майже нікого немає менше 15 років, хто пропрацював в районній раді. Ці люди вже там 50 плюс-мінус років. Да? Чи потрібні ці люди будуть, якщо ми їх залишимо, з 1 січня ми повішаємо, закриємо двері, скажемо, ви не працюєте. Цих людей, звісно, треба думати, де їх, чи працевлаштувати. Чи... Ну, от тут багато є моментів, тому що у нас от чомусь за це ніхто не думає. Миколаївський район – один з тих, що лишиться. Включатиме у себе Новоодеський, Вітовський, Березанський, Очаківський. Головою Миколаївської райдержадміністрації зараз є Максим Кашуба. Поки що з журналістами чоловік не спілкується. Каже, через те, що на посаді нещодавно, з 18 травня. Ще одним укрупненим районом стане Вознесенський. Однозначно це потрібно було робити. І насправді це непогано. Ми зможемо зрозуміти, наскільки це ідеально, тільки через деякий час, але я підтримую повністю районування, тому що дуже багато дублювалося речей при умові, що це все не зіпсується за тим, що залишать, як я чув, планують, не дай Бог, залишити райдержадміністрації, районні ради, то тоді вся реформа піде на смарку. Це однозначно. Районування потрібно тільки для державних органів, починаючи від префекта, закінчуючи там прокуратура, поліція. Оце для цього потрібно районування. Все інше має опиратися виключно на громаду. І другий рівень – це обласна рада і обласний виконавчий комітет. В Асоціації міст України проти поділу не заперечують, але вважають, що план укрупнення районів недопрацьований. Немає розуміння повноважень районних рад. Необхідно чітко визначити повноваження. Необхідно чітко визначити повноваження, що буде робити район, що буде робити районна рада, чи потрібна взагалі районна рада. Ось потрібно на ці питання відповісти. Це перше. Друге, асоціація вважає, що необхідно розібратися з містами обласного значення, оскільки вони зараз не знаходяться в підпорядкуванні району. Це окремі великі структурні підрозділи, які фінансуються окремо. Третє, що вважає Асоціація міст України, має обов'язково бути визначено чітке фінансування для тих повноважень, які будуть їм надані.
Надаємо, 12 червня Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні схвалив проєкт постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів. Згідно з документом, у Миколаївській області замість 19 існуючих буде створено 4 райони. Фактично, існуючий районний поділ був утворений ще при СРСР і в першій половині минулого століття. Це абсолютно не відповідає сучасним стандартам по дуже багатьом критеріям, сучасним стандартам адміністративно-територіального поділу на субрегіональному рівні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.